Кожного дня на Дніпрян чатує небезпека. На проспекті Дмитра Яворницького, 88, стоїть красивий будинок, закутаний плющем. Але краса може бути оманлива. На будівлі знаходяться бетонні шари, які вже потріскалися від старості і кожного дня можуть впасти людям на голови. У міськраді прокоментували ситуацію. Цього року департамент ЖКГ ці ділянки зроблять безпечними, а наступного року фасади реставрують. Поки ж будуть проводитися ремонтні роботи, небажано ходити по під стінами будівлі.